14 жовтня, третя ночі. Білий BMW X1 зупиняють патрульні за кермом Поліна Лі. Непроста птаха. На той час керівниця департаменту міжнародного співробітництва Львівської обласної адміністрації. Причина зупинки – це орієнтування. Саме що ви могли передавати самі автомобілі. Так? Ви побудувати всі? Патрульні запевняють, чиновниця була під шофе. Драгер показав перевищення норми у 6 разів. Жінки були ознаки характерні при стані алкогольного сп'яніння. Результат показав 1,25 проміли. Натомість Поліна Лі не вірить приладу та вимагає медичної перевірки у присутності патрульних. Я не знаю, де? Медичні установи. Будь-яку медичну установу. Значить так, на місці людина відмовилася, виявила. Ні, я не відмовилася. Не відмовилася, я продула. Своїми діями. Та від вас стихне алкоголем аж сюди. Давайте ви продуєте. Давайте я продаю, після мене ви, добре? Ваня, ну це не дитячий. Ну давайте, ні, ну чому? Ну якщо ви кажете, що прилад зіпсутий. Ну зіпсований, тому що давайте хтось інший продує. Ну. Далі суд і звільнення чиновниці за власним бажанням. Вердикт – винна і штраф 10 200 гривень та позбавлення права кермувати на цілий рік. Тут би і завісу, але Поліна подає апеляцію. Я вам на 100% можу так сказати, і жодної людини, яка мене знає, і з якою я не спілкувалася з того прикрого інциденту, не сумнівається в тому, що це була спланована акція з метою мене очорнити. Рішення апеляції шокує суспільство та патрульних, але повністю задовольняє саму Поліну. Феміда не побачила складу злочину в її діях і повністю виправдала тепер уже екс-чиновницю. Це дуже болісно не тільки для патрульної поліції, але в принципі для будь-якого громадянина, який пересувається по дорогах нашого міста, нашої області. На даний момент з тим матеріалом, що я ознайомився, порушень в діях патрульних я не бачу. Звідки взявся виправдальний вердикт? Виявляється, існують одразу дві експертизи. Перша, яку зробили щойно після затримання, і друга аж за 3 дні. І в обох різні результати. 14.10 її затримали, і тоді був відповідно забір крові. На той момент в неї не було в крові ознак алкогольного вмісту чи якогось наркотичного сп'яніння. І відповідно на основі того суд дійшов до висновку, що вона не була в стані алкогольного сп'яніння. Поліна Лі переконує, що здавала кров лише раз, коли її зупинили. Звідки ж узявся другий висновок, гадки немає. Я бачила, що там якийсь, можливо, висновок фальшований, чи що цей висновок був огляд і висновок, це все при патрульних поліцейських відбувалося. Скажіть, Поліно, а ви не проходили другу експертизу цю 17 жовтня? Тобто... Ні, не проходила. Я проходила одну 14-го. Юристи переконують, часто виправдання нетверезих водіїв на совісті самих патрульних, які недбало складають протоколи. Безвідносно до особи, статі чи її статусу не може вітатися в суспільстві перебування в стані алкогольного сп'яніння. Але у всіх випадках поліція повинна забезпечити однозначне тлумачення своїх дій. Лише вдумайтеся в цю цифру, тільки на Львівщині судді виправдовують чверть усіх затриманих за п'яне кермування. Найчастіше через невчасне подання матеріалів самими копами. А іноді через неправильно проведену в медичних закладах експертизу на алкоголь.